Почалися репресії з політичних мотивів. Це не могло залишити мене байдужим. Моє виховання і совість не дозволили бути байдужим до проблем, які спіткали мій народ. Почалося неспокійне життя. Мною рухала необхідність бути присутнім на місцях обшуків і надавати цьому розголосу – єдиний спосіб захисту від беззаконня. За час активізму я був двічі притягнений за адміністративними статтями. Перший раз – за мою присутність на місці обшуку, другий – за одиночний пікет. У результаті я став фігурантом справи Сімферопольської 25-ки і з 27 березня 2019 року утримуюсь в СІЗО. Ми – народ, який сповідує іслам, і наша культура тісно пов'язана з ним. Тероризм і екстремізм – чужі для нас поняття. Мій народ – творець. Тому ці помилкові ярлики аж ніяк не ліпляться до нього. Це дуже добре знають ті, хто переслідує нас. І у цьому переконані оточуючі. Тому що наш спосіб життя відкритий і очевидний. Те, що відбувається сьогодні, не нове в історії мого народу. Подібне відбувалося у 1944 році, коли точно так само навішувалися ярлики. Тільки зрадників. Коли цілий народ піддали нелюдській депортації. Ще не встигли облаштуватися після повернення до Криму, як знову переслідування. Тиск, репресії. Ми не знаємо спокою. Я правнук і внук депортованих, син народжених у депортації. Сам народився у депортації і сьогодні знову у депортації. Як це не парадоксально звучить, але така реальність. Я дуже сподіваюся, що незабаром ці репресії припиняться. До батьків повернуться сини, до дітей їхні батьки, до подружжя їхні чоловіки. Я вірю, що настане той день, коли мій народ знову здобуде спокій на своїй рідній землі, безпечно сповідуючи свою релігію, зберігаючи свою культуру і подарить світові великих вчених на благо людства. Я вірю, справедливість обов'язково переможе.